Вітаю в ефірі програма «Тема дня». Сьогодні у нас в гостях Юлія Майстренко, завідувачка сектору соціокультурної діяльності Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавроньова. Говорити будемо про молодіжну літературну кав'ярню «Літера». Тож, Юлія, я тебе вітаю, дуже рада бачити. Привіт, Ліза. Давай пояснимо нашим глядачам. Ми з тобою не один раз зустрічались у нашій студії, у ранковій програмі, говорили про «Літеру», про те, що це таке, для кого організовуються ці зустрічі. Давай коротко нашим глядачам, хто, можливо, пропустив цей момент, розкажемо. Що це за зустрічі і для кого вони? «Літера» – це молодіжна територія, територія творчої молоді, де збираються люди, які цікавляться літературою, поезією, мистецтвом, культурним життям міста, країни і взагалі світу. І ось у дуже такій невимушеній атмосфері за філіжанкою ароматної кави ми спілкуємося, читаємо вірші, слухаємо музику. Якщо дуже коротко, насправді програма кожної зустрічі насичена, кожного разу зустріч тематична, ми обираємо різні зустрічі, різні теми. І треба потрапити, щоб поринути у цю атмосферу і зрозуміти, яка ж «Літера». А як долучитися? Остання неділя місяця ми проводимо зустрічі. Наразі пройшла зустріч у липні, це така позачергова зустріч. Взагалі ми збираємося впродовж навчального року, а на літо йдемо на канікули. Але ось за цей період вже у нас був арт-пікнік у ботанічному саду і ось така «Літера» позачергова у липні. А так, остання неділя місяця о 15-й годині чекаємо на всіх завсідників. Розкажи про те, скільки років проєкту, тому що вже навіть більше 5, якщо не помиляюсь. Набагато більше. Так, вже більше. У лютому ми відсвяткували вже 8-му річницю існування молодіжної літературної кав'ярні «Літера». Це дуже великий термін існування такого проєкту, і він продовжує існувати, розвиватися, тому це дуже добре. Ну, напевно, він модифікувався і змінювався з роками, але що залишилось найголовнішим? Я так розумію, що це поезія і кава, це те, що йде рука об руку. Так, ось ці такі два компоненти, які залишилися, і ось така наша рубрика «Творчий автограф», вона з'явилася з першої зустрічі і продовжує існувати, це постійна рубрика, звісно ж, кава, куди ж без неї, кав'ярня. Ось саме в цій рубриці молоді люди можуть неупередженій аудиторії поділитися з ними своєю творчістю, не боятися зробити перший крок, бо дуже складно людям зробити перший крок, дістати все з-під столу, все, що в них написано, і поділитися з людьми, прочитати. І ось ми долаємо такі бар'єри і допомагаємо людям зробити перші кроки, прочитати. І потім вже люди виступають, вже неодноразово були на творчому автографі, тому що ж час іде, люди пишуть щось нове, з'являється щось цікавеньке, тому так. Ну, 8 років – це вже дуже скоро ювілей 10-річний. І розкажи про те, як все починалось. Розкажи про саму першу зустріч. Якою вона була? Ой, перша зустріч була… Ми всі дуже хвилювалися, тому що взагалі на той момент я тільки почала працювати в бібліотеці, для мене це був новий формат, нова форма роботи, але ми хвилювалися, готувалися. Взагалі проєкт почав існувати за підтримки молодіжної організації «Молода просвіта» та студії Василя Вишиваного при Херсонському державному університеті. І ось керівники цих студій і молодіжної просвіти зібралися разом зі мною, і ми обдумували, якою ж буде ця зустріч, в якому форматі ми будемо збиратися, і ми ось винайшли ось той формат, в якому ми збираємося. Він, звісно, трошки змінився за той час, але ось та атмосфера невимушеності залишилася. Ось дуже багато друзів з'явилось, і дуже багато тих, хто розповідає про «Літеру», хто ділиться своїми враженнями. Дуже класні фотографії, навіть їх режисер також буде ще показувати. Це все з таким, знаєш, захопленням відбувається, справді з радістю. І коли ви створювали «Літеру», ну, яку цільову аудиторію ви розраховували? Хто буде ходити на зустрічі? Як ви думали, і чи ваша ставка зіграла? Наша ставка зіграла, тому що в першу чергу ми розраховували на студентів, на старшокласників, на студентів. І
все вийшло, ось аудиторія в нас така зібралася. Потім почали до нас підтягуватися люди і більш старші. Але ну, це ж відкрита територія творчості, тому можуть всі бажаючі прийти, долучитися до наших зустрічей і поділитися своєю творчістю і, власне, дізнатися щось нове, дізнатися, відкрити для себе нові обличчя, нові імена на теренах літературної Херсонщини. Як ти намагалась, чи намагалась ти, вірніше, впливати на цей процес, на процес змін, чи він тривав поступово? Тобто щось додавали, щось віднімалось, якісь люди приходили, якісь уходили і так далі. Чи ти як була як людина, яка цим керує, чи віддавалась повністю на такий потік, що треба, те й станеться, так і зустрічі будуть проходити? Ну, літера – це, власне, такий живий організм, він змінюється на вимоги часу, так? І я не можу сказати, що я все постійно контролюю, та має бути тільки так. Але ми на вимоги часу змінюємо рубрики. В нас з'явилися дійсно нові рубрики, дещо пішло. Але я не можу сказати, що ми все контролюємо і ну, дещо ми йдемо за часом. Тобто, як нам підказує час, як підказують обставини. Ось обставини підказали провести літеру у липні, і вона відбулася, і вона була просто неймовірна, французька зустріч, ну, вона була таки з французьким шиком. Ми обов'язково поговоримо ще про останню літеру, але у нас ми зустрілися з Таню Гладиш. Таня Гладиш – поетеса, засідниця літери, і вона розказала про свої враження, своє перше знайомство і про те, яку роль вона мала на літері, про рубрики, тож давай її послухаємо. Так. Вітаю усіх телеглядачів. А сьогодні я хочу розповісти про літеру, про те, як я потрапила на цю літературну кав'ярню. Ну, справа в тому, що дані літери мені дала місцева бібліотекарка з мого села, і де я живу, і дала адресу, просто сказала, коли проходять зустрічі, каже, поїдь, ти, ну, як творча людина, ти там пишеш вірші, тобі буде цікаво. От. І я поїхала перший раз, не знала, як, що, як мене приймуть. Виявилося, що прийняли дуже тепло, мені сподобалося, було багато людей, було спілкування, були цікаві тематики. От. І сам, ну, організатор, ведуча Юлія Майстре, дуже була така привітна, робітники бібліотеки дуже гарно прийняли. От, я побачила, що там молоді таланти херсонські, вони зачитують свої вірші, свою прозу, там хтось, музиканти грають, художники показують свої роботи. Ну, спочатку я десь там соромилась, ніяковіла, щоб показувати свою творчість, але друзі мене надихали, давай, каже, ти ж пишеш також, пробуй. От, тому я надіслала свої вірші, показала Юлії Майстренко, і вона запропонувала зробити мені творчий автограф, і таким чином я вже стала своєю на літері. От, тобто час від часу почала там зачитувати щось своє, але з задоволенням завжди слухала, як читають, хтось читає, виступає хтось інший. Тобто мені це завжди було цікаво і продовжую вже протягом багатьох років продовжую їздити на літеру, продовжую спілкування, кавування, ця приємна атмосфера, вона завжди надихає, дає щось нове, якусь цікаву інформацію, книжки, література, мистецтво, тобто ну, найрізноманітніше, вона розвиває кругозір. Тому якби, ну, для мене це такий, знаєте, відпочинок для душі. І нещодавно мені запропонували провести таку рубрику, яка називається «Тривелог», тобто розповісти про подорожі. Але мені хотілося не просто, знаєте, показати фотографії і сказати, ну це там таке-то місце, воно так-то називається, і все. А мені хотілося це зробити в літературному плані, ну щось на кшталт Макса Кідрука, який пише свої такі довгі книжки на основі своїх подорожей. От, тому я зробила невеличке оповідання, розповіла там про те, як їздила в Умань, про те, як ми їздили в Станіслав. І от ну, людям зазвичай подобаються такі речі невеличкі, веселі, кумедні. От, і тому я рада, що могла представити цю рубрику.
Джуля, давай з тобою поговоримо саме про рубрики. Про Таня. Бо Таня розказувала про те, що вона була учасницею рубрики «Творчий автограф». Ми про це вже згадували. І про тревел-лог. Я ніяк не можу навчитися цьому мовляти. Розкажи нам також, хто, я так розумію, що різні люди представляють ці рубрики час від часу на Літері. І це рубрики про подорожі саме. Так, я дуже рада, що завсідники долучаються до проведення зустрічей і вносять щось своє. Тобто всі ці рубрики нові, вони з'явилися за ініціативи наших завсідників. Там якось ми сиділи, наприклад, з Танею Гладиш за філіжанкою кави і вирішили, що а тревелог – це ж класна штука, класна ідея, її можна реалізувати. І тревелоги в нас вже вели і Інна Симутенко, перепрошую, Інна вже Капранова, і Валя Войцеховська, і розповідали про свої зустрічі, про свої тревелоги. І це дуже круто. Якщо стосується тревелогів, я ще не була ведучою цієї рубрики, але, можливо, скоро теж буду. Все попереду. Так. Давай пояснимо нашим глядачам, як проходять зустрічі, бо зрозуміло, що ми їм показуємо фотографії, вони це бачать, але, напевно, варто зробити і коментарі, тобто, як відбувається сама форма і що відбувається, скільки часу ви цьому приділяєте. Ми збираємося в бібліотеці, в читальній залі Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавриньова. І по-різному ми збираємося так, що інколи ми сидимо за столами, як саме в кав'ярні, інколи ми сидимо як на якісь зустрічі, як в театрі. Так? Завжди в нас є кава. Ми починаємо з якихось цікавинок про історію кави, про речі, пов'язані з кавою, я зазвичай розповідаю. В нас є така дуже цікава рубрика, як спеціальний гість, в якій ми можемо теж розповідати. Люди, які вже досягли певного успіху у своїй сфері діяльності, вони розповідають про себе, про свою діяльність. І це теж дуже цікаво. Ми познайомилися з журналістами, з фотохудожниками. І це, як сказала Таня, розширює кругозір. Зазвичай ми кавуємо, слухаємо гарну музику. Я стараюся її підібрати на тему зустрічі. Тобто, якщо це фентезі, то якісь кліпи фентезійні ми дивимося і слухаємо такі пісні. В нас є музичний подарунок, ми запрошуємо музикантів. Наш музичний талісман – це гурт «Город не спящих». Часті гості – такі резиденти Літера, гурт «Wind Music», які в нас теж виступають і радують своєю музикою. І все дуже невимушено. Тобто ти не прийшов і сидиш, склавши ручки, і не можна, знаєте, як шахліво, крок вліво, крок вправо, і все, не можна. Можна ходити, спілкуватися, виходити, і взагалі атмосфера, вона така, дає оцю можливість творити. Кожного разу я намагаюся придумати якісь цікаві конкурси. Зазвичай це і конкурс літературних експромтів. І люди з радістю пишуть ці експромти. Я задаю якісь тематичні слова, які треба використати в цьому експромті. І люди змагаються, тому що це не просто конкурс. Люди отримують призи від пані Валентини Войцеховської, яка надає чудові хендмейд подарунки. І це дуже класно. Це театральні конкурси. Зараз ми бачимо фотографію, це хлопці з гурту «Не феншуй», і вони, це театральна зустріч була, і ми грали, були уривки з відомих українських п'єс, і хлопці грали, якщо подивитися, думаю, ви здогадаєтесь, там у нас була Проня Прокіповна і Голохвастов, і вони були просто шикарні, вони зірвали просто такий шквал оплесків. Це було дуже круто. Я в тебе не можу не спитати, чи багато за 8 років ти дізналась нову про каву? Дуже багато. І ще дізнаюсь. Є деякі речі, які періодично повторюю, тому що люди змінюються, аудиторія наша змінюється. І деякі розповіді, пов'язані з кавою, які мені дуже до душі, я інколи їх повторюю, але намагаюся кожного разу щось нове розказати. Тому я відкриваю дуже багато нового. І про літературу, і про каву. Про літературу. Так. Як змінюються ваші завсідники? Чи ти бачиш, що хтось там починав у Літері, а потім він отримав якесь там чи визнання, чи якісь нагороди, і для кого Літера стала там таким першим кроком?
Я дуже рада успіхам наших завсідників. Таня Гладиш, та, яку ми сьогодні вже бачили, вона ось нещодавно видала збірку свою. Перед тим вона була переможницею, однією з переможниць конкурсу такого репортажу. Її розповідь теж надрукували вже в збірнику. І це дуже важливо. Тобто літеріанці, вони не стоять на місці, вони приймають участь у конкурсах літературних, і це дуже класно. Тобто ми можемо, скоро буде презентація ще одного збірника на морську тематику, і Таня теж увійшла до того збірника, і сподіваюся, що десь на восени буде презентація в нашому місті цієї збірки теж. І наші літеріанці стали вже відомими журналістами, вийшли за межі Херсонщини. Я дуже рада і пишаюся їхніми успіхами. Чи допомагають у такій зустрічі налагоджувати соціальні зв'язки? Тому що зараз ми дуже багато чуємо про нетворкінг для того, щоб бути там успішним чи в кар'єрі, чи заводити якісь знайомства, треба просто приходити і спілкуватись на різних зустрічах. Чи є літера таким майданчиком для нетворкінгу? Я вважаю, що так, тому що в нас збираються дуже різні люди з різних сфер діяльності. І можна дуже несподівано для себе знайти людину, яка тобі допоможе в якійсь твоїй справі. Тобто ми знайомимося, люди ось... Хто не писав, починає писати. Хто писав, але боявся зробити перший крок, вже почав робити ці кроки, виступати на сцені. Вони виступають на сцені поетичної шафи. І зав'язуються такі ниточки, такі зв'язочки, які дуже цінні. Я вважаю, що літера теж є ось таким майданчиком. Давай послухаємо одного з завсідників, який буде розказувати і в тому числі про власну рубрику, і про зустріч, яка відбулася у липні. Тож давай ми послухаємо і повернемось до студії, також поговоримо про те, як ви провели французьку зустріч. Здравствуйте, дорогие зрители! Меня зовут Горбунов Петр, и я участник Литеры, ведущей рубрики «Сторинки истории». На Литеру я пришел несколько лет назад по приглашению моего товарища, и, конечно, я пришел с большим удовольствием, потому что, собственно, мне нравятся творческие коллективы, где можно поговорить об искусстве, о науках, о чем-то изящном, а не об обыденном, тривиальном. Впоследствии, в этом году, в 2018 году, по предложению моему, которое я сделал Юлии Майстренко, организатору Литеры, я начал вести собственную рубрику, которая называется «Сторинки истории», где я рассказываю, вы очень удивитесь, об истории. Множество тем было затронуто мной в продолжении, скажем, этих встреч многочисленных, и ведь они регулярны каждый месяц, и они тематичны, более того. Последний раз я рассказывал о биографии выдающегося деятеля Франции, императора французов, хотя и не француза по национальности, Наполеона Бонапарта. Что и вам советую делать, дорогие друзья, интересоваться историей, открывать для себя новые факты, открывать для себя новые страницы истории. Наполеон Бонапарт действительно личность выдающаяся, я бы сказал, без всякого преувеличения, гениальная. Это человек, который предвидел единую Европу, ныне воплощенную в Европейском Союзе. Это человек, который еще тогда, 200 лет назад, говорил о единой валюте, об отсутствии границ и сделал все для прогресса человечества. Вот за что его уважают и любят. Учите историю, дорогие друзья.
Юля. Тож Петро нам розповів і про власну історичну рубрику. Він нам зробив такий міні-екскурс в історію і разом з тим розказав, про що він говорив на Літері у липні. Розкажи більш детально про те, чому була присвячена зустріч. Ми вже зрозуміли, що вона була французька. Петро дуже яскраво розказав і про власну рубрику, і про Літери взагалом. Так, дійсно, крайня зустріч Літери мала назву французька. Ми говорили про Францію, про Париж. Звісно, ми говорили про класику французької літератури у книжці «До кави». Всі рубрики були дотичні саме до цієї теми. «Тревелог» теж був присвячений подорожам містами Франції. Інна Капранова нам представляла цього разу свій тревелог. Ми вивчали французьку мову. На жаль, липень ми не знайшли людину, яка б нам вже наживо провела цей урок, але у час таких цифрових технологій ми знайшли додаток і онлайн вивчали французьку мову. Під час кавування ми теж слухали саме французьку музику, ми слухали пісні з відомих мюзиклів «Нотр-Дам де Парі» і рок-опера «Моцарт», так, долучалися до прекрасного. Власне, у рубриці «Цікаво про каву» я розповідала про історію виникнення кави у Франції. Ну, все було пов'язано із Францією. Ну, рубрика «Сторінки історії» теж. Ми говорили про Бонапарта, Петро про це вже розповідав. От, і творча автограф представляла Таня Гладиш цього разу. І зустріч була дуже вишикана. Мені сподобалось. Була така от атмосфера. Таке з французьким шиком, я би сказала. Розкажи про, я так розумію, що у вас періодично бувають і театральні зустрічі, і якісь зустрічі, які можуть бути дотичними. Розкажи про найяскравіші зустрічі, які тобі особисто запам'ятали, що такого класного було, креативного, можливо. Ось з таких нещодавніх зустрічей, от яскравою була театральна, я її трошки коментувала. У нас дуже творчі, дуже креативні люди. І завсідники Літери, вони найкреативніші, я би сказала. Тому що так, як вони зіграли свої ролі, ось ці театральні зустрічі, це було неймовірно. Тобто можна йти в театр, я би сказала, і сміливо виступати на сцені театру. З яскравих зустрічей мені сподобалося, в нас були зустрічі, які мали назву «Неформат». І їх було 4 зустрічі, «Неформати», потім «Дубль-2», там «Дубль-3», і до 4-ї ми дійшли, ми говорили про рок-музику. Це для мене були дуже особливі теж зустрічі, я люблю рок-музику, і ми говорили про крайні зустрічі з цього циклу, була присвячена саме рок-баладам. Ми співали рок-балади, ми їх інсценували, ставили, так мовити, кліпи на улюблені пісні. Історична зустріч, яка була у грудні 2017 року, теж була дуже цікавою, тому що вона була пов'язана з фестивалем «Книжковий Миколай», і до нас завітали гості з Львівщини, і з Криму гостя завітала, і дуже насичена була програма, мені сподобалося. З таких останніх, а взагалі кожна зустріч неповторна. Вона кожна залишає таку якусь родзинку по собі. Ну і звісно, що день святкування дня народження Літери, коли ми святкували 8-му річницю у лютому, вона теж була класна. У нас була така свінг-паті. Ми вивчали танці, ми вивчали свінг і говорили про цю рубрику. Ну, це дуже класно. Як ви отримуєте фідбек і спілкуєтесь зі своїми відвідувачами? Чи ви потрібні цьому фідбеку? Чи вам він потрібен? Звісно, потрібен. Нам цікаво дізнатися враження людей про зустріч. Але у нас є група на Фейсбуці «Молодіжна літературна кав'ярня Літера», і люди постять свої враження. У нас є хештег «Літера», і зазвичай люди викладають фото, відео з зустрічей, і ми отримуємо багато відгуків про кожну зустріч. От. Це теж музиканти на Літері.
Здається, і це якраз тривнева. Фотографія з французької зустрічі. Так, це фотографія з французької зустрічі. Я навіть принесла своє вікно в Париж. А от у мене такий великий плакат вдома висить зазвичай. От і ось всі бажаючі могли зробити селфі на фоні ось такого вікна у Парижі, помилуватися Ейфеловою вежею. Дуже часто ми чуємо про те, що так бібліотеки і взагалі освітні заклади, вони повинні ставати ближчими і до людей, і для молоді, і змінювати той застарілий формат, який там зазвичай засвідчився, коли ти приходиш, бачиш таку жінку-бібліотекарку років так за 50-60 таких окулярах, яка тобі каже, що не можна шуміти в бібліотеці. А ми руйнуємо цей стереотип. Я намагаюся це повторювати і повторювати, тому що ось ця синя панчоха, це вже не, це дуже застаріло. Сучасні бібліотекарі, вони молоді. Якщо вони дуже, ну, за віком, да, не вже більш поважного віку, але вони у душі молоді. Вони не буде такого, тишина должна бути в бібліотеці. Тому що бібліотека – це простір для спілкування, креативності, і ми вже давно стали майданчиком, де проводяться безліч різних заходів, які, ну, майже всі не тихі. Тому у бібліотеці зараз гамірно, галасно, весело, креативно і дуже творчо. Ілля, я тобі на завершення нашої розмови пропоную запросити наших глядачів на літеру, розказати про те, коли відбудеться наступна зустріч і як можна знайти, ще раз наголосити на тому, де шукати і тематику саме, і розклад зустрічі. Всі зустрічі, анонси зустрічі можна знайти на сторінці у Фейсбуці «Молодіжно-літературна кав'ярня Літера». Я запрошую усіх поринути в цю чарівну атмосферу творчості і кави. Слідкуйте за нашими новинами, тому що наразі ще невідомо дата наступної зустрічі. Але вона буде в вересні, напевно, вже восени. Я думаю, що так, це буде восени, тому слідкуйте за новинами, дивіться про такі пост-релізи і фоторелізи наших зустрічей, заряджайтеся позитивом і творіть. Ілля, тобі дякую, що ти завітала сьогодні до нашої студії, тож обов'язково долучайтесь, якщо вам цікава поезія, чи принаймні ви любите пити каву, я думаю, що це також важливо. Нагадую, що з нами сьогодні була Юлія Майстренко, завідувачка сектору соціокультурної діяльності Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Левроньова. Говорили ми про зустрічі молодіжної літературної кав'ярні «Літера». Це була програма «Тема дня». Гарного вам настрою, ми з вами обов'язково дуже скоро побачимось.